Традиційно скажу, я впевнений, що ви всі знаєте, але що у нас фестиваль починається 29 вересня і буде проходити до 1 жовтня у Державному музеї авіації на вулиці Медовій. Там серед майже сотні літаків ми розставимо більше 900 експонатів різної техніки. Це буде абсолютно вся техніка від велосипедів, моторолерів, мотоциклів, скутерів, кастомів до автомобілів, вантажівок, автобусів. І навіть цього разу ми плануємо привезти танки. І деякі такі моделі, які ви могли бачити тільки по телевізору, більше ніде їх вживу не показували.